Це моя країна. Я прийшов в армію, щоб виконувати обов'язок і покладені завдання. Я складав присягу народу України. Я знайшов себе в армії, можна так сказати. Бо зараз армія дуже сильно відрізняється від якої, яка вона була раніше, декілька десятків років назад. Молоде покоління, зараз стандарти НАТО, все зовсім по-іншому. От я навчався в навчальному центрі, в мене два диплома, це всі канадського зразка. Тобто я проходив навчання по канадській системі. Ми всі хіхікаємо над другою армією у світі, так би мовити. Тобто це не друга армія світу. Ви ж самі бачите реалії, бачите, як воно відбувається, яке в них забезпечення, яка в них форма одягу і все інше. Нам не потрібна Москва. Для чого нам Москва? Ми вийдемо просто на свої кордони, законні, суверенні і все. Нам більше нічого не треба. Ми всі готові до цього. Ми готові до того, щоб виїжджати, виконувати свої завдання, не дивлячись, який в кого вік, кого яка там, не знаю, віросповідання або щось інше. Особиста мета, ну, перш за все, це перемога. Це 100%. Перш за все, це перемога. Без перемоги ми нікуди зараз не можемо рухатися в подальшому. Головне, це перемога. А вже після перемоги я вирішив залишатися в лавах Національної гвардії, рухатись далі.